Пам'ятник вчителю відкрили учениця Тернопільської школи номер 3 Вероніка Фака та міський голова Тернополя Сергій Надал. На постаменті дві бронзові фігури – учень з книжкою у руках та першокласниця з абеткою. Над аркою – журавлі, які підіймаються у небо. На відкриття пам'ятника прийшли учні та вчителі Тернопільської школи номер 3. Серед них Марта Левицька. Вона навчається в 11 класі. Ми знаємо, що ця територія, де належить, на якій стоїть пам'ятник, належить міській раді, але насправді це, на мою думку, символічно, що він стоїть біля нашої школи, через те, що на школі дуже хороші вчителі. І дуже раді, що тут відкрили пам'ятник цей. Донька Оксани Луніної навчається у 2 класі Тернопільської школи номер 3. Жінка каже: «Вчителям треба ставити пам'ятники, на мою думку. Це така професія відповідальна». Начальниця міського управління освіти Тернополя Ольга Похиляк розповіла про задум пам'ятника. «Це філософський задум. Немає вчителя без учня». Міський голова Тернополя Сергій Надал назвав вартість пам'ятника вчителю. «Минулого року цей проект отримав фінансування у розмірі 1 мільйон гривень, які було передбачено. Вартість повністю пам'ятника зі всіма роботами значно вище цього 1 мільйона гривень, тому попередні роки була зроблена перша частина. В цьому році за рахунок коштів меценатів небайдуже було дороблено інша частина і повністю пам'ятник завершений. Тому що в ці кошти війшло і робота з благоустрою, підготовка, підготовчі роботи. Хочу нагадати, що це пам'ятник не просто ініціатива якогось учня чи вчителя. Цей проект прийшов в громадський бюджет, став переможцем громадського бюджету. Це означає, що підтримала велика частина тернополян. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.